Да, да, то все тебе я вместе. Отлично, то есть сейчас 2.12 поделим. Ты забудь, не ешьте я курицы.
Мир вам, братья и сестры. В этот вечерний час Бог даровал нам такую возможность направить наши стопы в этот дом. Это молитвенный дом. Но сейчас этот дом плача, дом скорби. В свое время Екклезиаст говорил, я думаю, вы все прекрасно знаете вот эти слова. Он говорил, что лучше ходить в дом плача об умершем, нежели ходить в дом пира, ибо таков конец всякого человека, и живой приложит это к своему сердцу. Среди нас есть те скорбящие. Это мама, это жена. Есть и отец, есть родные, близкие. Я бы тоже хотел бы принести глубокое соболезнование вам, родным, близким, по уходу вашего сына, вашего мужа, вашего родственника, вашего брата. Вы знаете, в свое время, когда Господь сотворил человека, и дал ему такую заповедь, чтобы он от дерева познания добра и зла не вкушал. Но он эту заповедь приступил. И когда Господь сказал, если ты укусишь, то ты умрешь, смертью умрешь. И Адам умер двойною смертью. Он имел разлуку с Господом и умер физически. Но слава нашему Богу, через Иисуса Христа, Сына Его, а нашего Спасителя, Бог дал величайшую надежду, уверенность и веру не на разлуку, но на встречу с Ним. Слава нашему Богу! И поэтому мы пришли на это место проводить нашего близкого друга. Он был когда-то нашим членом церкви. Мы его прекрасно знаем. Мы знаем его жену. Мы знаем все это родство. Конечно, печально. Но есть утешение. Есть утешение в нашем Господе, что будет встреча. Будет встреча с Ним и с нашим Господом. Поэтому, дорогой друг, ты хорошо сделал, что пришел на это место. Ты направил свои стопы сюда, ибо ты избрал лучшее. Ты пришел сюда, чтобы размыслить. И поэтому мы без Господа не можем делать ничего. Вы знаете, есть различные служения в нас. Есть служение бракосочетания. Есть служение, когда мы приносим маленьких деток Господу, посвящаем им Господу. Есть различные служения. И вот это предпохоронное служение, служение траурное, это тоже служение. И мы без Господа не можем делать ничего. Мы понуждаемся, чтобы Господь благословил это служение. А самое главное, чтобы Он утешил наших друзей, скорбящих. И чтобы нам действительно в этом доме, в доме плача, что-то приложить к нашему сердцу, каждому из нас. Помоги нам, Господи, вставши на наши ноги, мы понуждаемся в Божьем благословении и устройстве. Владыка жизни, Отец Небесный, мы благодарим Тебя, Господь, что мы имеем, Господь Божий, надежду на вечную жизнь в Господе Иисусе Христе. Слава Тебе! Ибо это не наша заслуга, это не наши дела, это не наша жизнь, но Твоя величайшая любовь и Твое благословение, благоволение каждому из нас, даровавший нам спасение. Слава Тебе! Аллилуйя Тебе, Отец Небесный! Мы благодарим Тебя, что Ты есть добрый пастырь, который даешь, Господь, мир и утешение, и надежду на вечную жизнь. Аллилуйя! Аллилуйя! Слава Тебе, Отец! Хвала Тебе, Бог наш!
И это служение, Господь Боже, мы вручаем Твои святые руки. Это необыкновенное служение. Это служение траура, Господи. Здесь скорбящие. Здесь, Господь Боже, милосердные те, которые, Господь, больны душою, духом и сердцем, Господи. Это родные и близкие нашего друга, который сейчас уже у Тебя, Господь. Ты благослови, Ты утешь, Ты, Господь, пошли мир и покой. И, Господь, всели надежду на то, что будет встреча. И мы все имеем эту надежду в Тебе, Господь. Да прославится Твое святое имя и в этом служении. Тебе за все слава, Отец, Сын и Дух Святый. Аминь. Поднялся и пребывать у Христовой груди.
дни радости и в дни печали. Наш Ісус Христос достойний слави. І я хочу сказати в цей день печалю. Слава Богу! З своєї сторони прийміть, я хотів би звернутися до родини, прийміть співчуття від мене, від моєї сім'ї, від нашої церкви. Ми скорбим із того, що ще в молодих літах відійшов вічність ваш тато, чоловік, син. Вже не відкриються його уста, і він не скаже ніколи більш, не почуєте теплого і гарного слова, ваш адрес. Але ми, як християни, ми не скорбим так, як скорблять в цьому світі, тому що в нас є надія. І ми розуміємо, що життя на землі не закінчується. І наша є безсмертна душа. І утіху в дні скорбі і переживань ми знаходимо в Божому Слові. І я хочу сьогодні звернутися до Божого Слова, зачитати декілька віршів, які дають нам утішення в дні переживань і в дні розлуки. Об'явлення Іоанна, 21 розділ. «І увидел я нове небо і нову землю, ібо прежнє небо і прежня земля миновали, і моря уже нет. И я, Иоанн, увидел святой город Иерусалим новый, сходящий от Бога с неба, приготовленный как невеста, украшенная для мужа своего. И услышал я громкий голос с неба, говорящий: «Се, скиния Бога с человеками, и Он будет обитать с ними, и они будут Его народом, и Сам Бог с ними будет Богом их. И отрет Бог всякую слезу с очей их, и смерти не будет уже, ни плача, ни вопля, ни болезни». Уже не будет, ибо прежнее прошло. Дійсно, на землі ми зустрічаємо плач, переживання, і так воно перев'язано, так воно перемішано, і дні плача, і дні радості, і так скоро воно міняється, тому що ми живемо на землі. Але ми йдемо до вічності, і Боже Слово говорить, що в вічності цього не буде. В вічності будуть дні радості. Вічність буде в радості проходити. І блаженна та людина, яка досягне ось цієї блаженної вічності. Давид в 38-му псалмі, 5-м віршом, каже: «Скажи мені, Господи, кончину мою і число дней моїх, какое оно, дабы я знал, какой век мой. Вот ты дал мне дни, как пьяди, и век мой, как ничто пред тобою. Подлинно совершенная суета, всякий человек живущий. Подлинно человек ходит, подобно призраку. Напрасно он суетится, собирает и не знает, кому достанется то. Ты дал дни мне, как пьяди». Ось таке вимир. Як п'яді. Кажеться, що таке, як п'яді? Це зовсім короткий відрізок часу, даний нам на землі. Яків, патріарх Яків, який прожив 139 років, кажеться, ну, вже довший час прожив на землі, і він говорить, що мали і нещислені ані, дні мої, мали і нещислені ані. Скільки б ми не прожили на землі, прийде час помирати. Але як я сказав, що ми прямуємо, ми крокуємо, християни, ми крокуємо до вічності. І блаженна та людина, яка зустрінеться з Господом. І коли закінчиться наше життя, вона війде в вічну славу. Об'явлення Іоанна читаю ще місце Божого Слова, яке утішає нас. 14 розділ. И 14-й вірш, 13-й вірш. «И услышал я голос с неба, говорящий мне: напиши, отныне блаженны мертвые, умирающие в Господе. Ей говорит Дух:
Они успокоятся от трудов своих, и дела их идут вслед за ними. Блаженны умирающие в Господе. Коли людина помирає, і коли ми знаємо, що вона служила Господу, що вона жила для Господа, що був час в її житті, коли вона повірила в Господа, блаженна є та людина. Боже Слово каже, що блаженна та людина, яка помирає у Господі. Звичайно, в цьому місці Божого Слова наголос якби звертається на те, що і діла їх ідуть слід за ними. Останнім часом чомусь так багато проповідей звучить і наголос роблять на віру, що ми спасаємося через віру, що ми не спасаємося через діла, але коли повірить людина, вона має спасіння, і це дійсно так. Но Боже Слово говорить, що важливо є діла. Наші діла, вони предстануть з нами, ми візьмемо їх у вічність. Вони підуть з нами у вічність. Нічого на землі, щоб людина не збирала, щоб людина не працювала, скільки б людина не працювала, все на землі оставить. Але діла йдуть слід за нами. І да благословить Господь, щоб коли ми прийдемо у Боже царство, ну, Бог сказав, що ми робили добре. Коли ми читаємо Старий Заповіт, ми неодноразово зустрічаємо місця Божого Слова, де сказано про одного чи другого царя «і ділав он». І про одного сказано «угодное ділав», а про другого сказано «і ділав он неугодное». Коли Бог звертався до семи церкви, і він для кожної церкви казав «знаю твої діла». Браття і сестри, наші діла Бог знає. І щасливими є з вами, коли ми, живучи на землі, задаємося питанням, Господі, а яку оцінку ти даси про мої діла? Коли ми ще живі, ще є час щось поправити, коли ми ще наше дихання є в наших ноздрах, є час поправити наше положення. Коли ми відійдемо у вічність, вже пізно буде щось поправити. Для брата, який відійшов у вічність, вже неможливо нічого поправити. Можливо, він би хотів би щось і поправити, але неможливо вже нічого поправити. Для нас, живучих, є час і добрий час поправити. Знаю твої діла. І Бог сьогодні хоче, щоб ми переглянули наше хождіння перед Богом, наші діла. І, можливо, сьогодні служіння не для покійного брата, а сьогодні служіння для нас. Нагадує нам про те, що буде час, коли ми займемо місце брата. Але Боже Слово, сьогодні звертаючись до нас, хоче, щоб ми перевірили, Бог хоче, щоб ми перевірили свої діла, свої поступки, свою віру. І щоб ми були готові предстати перед Господом. Блаженні ті, які вмирають в Господі. І їх чекає блаженство з Господом. Розпочинаючи це служіння, ми схилимо наші коліна і прикличемо ім'я Господнє. Амінь.
Боже мій, в цьому зібранні Ти говориш до нас сьогодні живих, Боже, і дай нам живим сьогодні почути голос Твій, який звучить до нас. І, можливо, Господи, комусь із нас потрібно поправити своє положення, свої діла потрібно поправити, благословити, Господи, тому що цим служінням Ти нагадуєш нам, що наше життя короткочасне на цій землі, і прийде час, і коли ми залишимо землю, і нам прийдеться предстати перед Тобою, Господи, благословити нас, щоб ми були готові, Боже, щоб ми увійшли в царство Твоє, Боже, і там по вічні віки прославили Тебе. Утіш сьогодні, Господи, родину, яка розлучається на цій землі, але ми не скорбимо сьогодні, як скорбять в цьому світі, бо в нас є надія, надія на те, що буде зустріч, і зустріч блаженна з Тобою по вічні віки. Хай ця надія, вона утішає сьогодні серця родини, Господи, і серця всіх, Господи, нас, зібравшися на цьому місці. Тобі за все слава, хвала, честь, подяка, Бог Отець, Син, Дух Святий, навіки. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, і на землі, як і на небі. Хліб наш насущний, подавай нам на кожний день, і прости нам долги наші, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого. Ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Слава Богу, братья и сестры! Бог, Он всегда живой. И хотя мы, бываем на таких моментах нашей жизни, когда нам что-то очень тяжело, но Бог, Он всегда живой. Я хочу сказать, что на этом месте мы находимся во времени. Я буду объявлять, кто будет за кем участвовать в служении, и мое желание, моя прошение, моя просьба ко всем, которые будут участвовать, пожалуйста, дорожите временем. Время, оно очень быстро идет, большая программа, поэтому, кто будет говорить свидетельство или что-то другое будет говорить, пожалуйста, помните, что мы находимся во времени. Да, Саша, он уже поза временем, для него нет времени, но мы находимся во времени, поэтому я прошу, кто будет участвовать, помните, что кому-то еще нужно время. Пусть Бог благословит. Сейчас будет петь хор. После этого будет семья Пятаков, которые готовили псалом. Выйдут, споют псалом. После этого Шаровара Тарас споет псалом. И Анджела Пятак расскажет стих. Пусть Бог благословит. Thank you.
пожалуйста, сейчас стих. Кого я объявлял, пожалуйста, выйдите сейчас стих. Анжела Пятак, стих, пожалуйста. Я хотіла коротенького стиха розказати в пам'ять тата. Він був такий хорошенький, добренький, заботливий. Його так нам буде не хватати. Я хотіла всім сказати, що маю тата, бережіть його, любіть його, бо без тата так тяжко жити. Тихо на землю спустилися тені, ярко я світить луна. Папа склоняє больні колені, молиться Богу за нас. Ніхто не узнает, ніхто не услышит вечернюю молитву, что к Богу неслась. Но как ты хотел, чтобы семя молитвы родило в нас веру, божественный страх? Казалось нам, папа, что будет так вечно. Ты будешь склоняться пред Богом с мольбой, учить нас. Увы, жизнь так скоротечна, и смерть разлучила нас, папа, с тобой. О, сколько еще не успели сказать мы, совета спросить, пока жизнь еще длится, или просто прийти со словами «прости», ведь было за что нам пред ним извиниться. Веру ты сохранил, через всю жизнь пронеся, и ушел, но так мало здесь прожил ты лет. Ты ходил по земле, и не стало тебя, лишь на память остался красивый портрет. Навсегда запомним мы то утро, не сотрется с памяти тот день. Без тебя наш дом стал неуютным, все напоминает о тебе. Верим всей душой мы сердечно, вера шлет надежду нам в сердца. В то, что не расстаемся мы вечно, когда встретимся с тобой в небесах. Аминь. Сейчас, пожалуйста, я иду по земной тропе, Деркач, будет псалом. После этого будет Аня Каптене, держи в своей ладони, Портланд. Слава Богу, брати і сестри, ми є брати і сестра Міша і Маша Деркач, і ми теж наша сім'я. Хочемо висловити наше співчуття для вашої сім'ї, і хочемо цю пісню заспівати, щоб потішити ваше серце. Ми за вас молимося і бажаємо найкращого вам. Очень быстро кончается день, очень быстро. Рядом смерть в ожидании минут подходящих, а из глаз мои слезы текут, слезы счастья. Я на Божию чашу ложу только крохи, но я верю, что не окажусь очень легким. Покаяние мое на весах стрелку движет. Небеса, небеса.
небеса, небеса, я увижу. На земле меня ждет лишь земля, тело тление. А на небе меня ждет спасенье. Смерть стучит мне рукой по плечу, торжествуя. А душа аллилуйя поет, аллилуйя. Смерть ты может забрать только прах, но не больше. Я в надежных Господних руках, я не брошен. Зря доносится сквозь темноту бой шакала. Смерть давно ты Иисусу Христу проиграла. К небу глаза без печали, вижу верой спасенных святых в вечной славе. Весь мой прожитый грешный удел мне простился, ведь я главное с Богом успел примириться. Смерть ты можешь забрать только прах, но не больше. Я в надежных Господних руках, я не брошен. Взглядом носится сквозь темноту вой шакала. Смерть давно ты Иисусу Христу проиграла. Я на Божию чашу ложу только крохи, но я верю, что не окажусь очень легким. Покаяние мое на весах стрелку движет. Небеса, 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 я увижу. Небеса, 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 я увижу. Слава Богу. Держи свои ладони меня.
Сейчас будет иметь слово папа Любы. Пожалуйста, тато, ходіть сюди. Після того, як він скаже свідетельство, мій брат, самий старший брат нашої сім'ї Василій, він теж скаже деякі слова. Тоді псалом «Небеса мої» Віка і Евеліна п'ятак. Псалом, а після того буде проповідь брат Міша Лаврентів. Пусть Бог благословить. Дорогое собрание, слава Богу. Когда нам уже сообщили, что Саша уже умер, мы были в какой-то такой тяжкой обстановке. І коли я ночью спав, зразу на другу ніч, передо мною представ забор, який огорожують могилки з таких тоненьких реєчок. І чую голос: «Надо срочно убрать этот забор». І я взявся ломати його і відкидати у сторону. Ще до последнього якраз одна или дві осталося реєчки. Я задаю вопрос: «А де ж Саша?» Чую голос: «Його забрав Господь». Саша, наш зять, он дочечка наша, боявся Господа. Я уверенно сьогодні свідетельствую, он боявся Господа. І, по-видимому, он вже був готовий для того, щоб переселитися в обителі неба. Поэтому не будемо сильно тоскувати, потому що, возможно, завтра или послезавтра хтось із нас опять отойде. Но ми должны бути готові. Саша був готовий. Його забрав Господь. Слава Богу! Амінь. Дороге зібрання,
брати, сестри, родина Миранців, родина П'ятаків, я як старший брат Люби, яка сталася вдовою, сьогодні хочу для всіх вас виразити співчуття від нашої сім'ї, від моєї сім'ї, від дружини, від діток, від братів та сестер наших всіх. Ми виносимо співчуття для тебе, Люба, і для вас, діти. Хай вас Бог благословить і потішить. Приблизно місяць часу я був там, де вони проживають, разом з татом і з моїм братом Іваном. Сестра наша Лариса була і брат мій Володя був. Ми молилися, ми благали Господа, щоб Господь явив милость. І коли ми уїхали, нам Люба подзвонила і сказала: Саше, стало легше. Саша вже почав трошки говорити. Ми надіялись, що нашу молитву чув Господь. Але я хочу сказати, що нашу молитву дійсно чув Господь. І Він підняв, підкріпив Сашу. Але в планах Божих було зовсім інше. Тому що Саша любив Господа. І для Господа іменно потрібні ті люди, які її люблять. І не для всіх сімей може бути таке пережити. Тому Господь підготував цю сім'ю. І сьогодні ми бачимо, що в нашій родині є вдова і є сироти. І Господь з висоти неба буде спостерігати, тому що Він є батьком сирот і вдів. І Він з висоти неба буде дивитися на цю всю обстановку. Тому, Люба, хай благословить тебе Господь і допоможе. І Ісус Христос, коли був на землі, Він сказав: «Хай не сумує ваше серце, віруйте в мене і в Бога мого віруйте, тому що багато осель у домі мого Отця». А якщо каже навіть і не так, я сказав вам, я йду, щоб приготувати місце. І коли піду, приготую, я знову прийду і заберу вас до себе, де я, будете ви. І ми віримо, що Саша сьогодні з Господом, і він славить його ім'я. А ми ще поки на землі. І нам повинно пройти цю земну дорогу, щоб удостоїтися, тому що місце приготовлене. Господь чекає вибраних своїх. І хай поможе нам Господь, проходячи по цій земній дорозі, удостоїтися бути в небі і зустріти нашого родича і всіх, хто відійшли, і там нову пісню заспівати, тому що наш Господь достойний слави. Амінь.
веки жизни там поновот не ликования слышных голоса. Туда Дорогие друзья, братья, сестры, всем, кому Господь позволил быть в этом собрании, хотелось бы вместе с вами сказать это слава Господу. Это время, когда мы можем войти в себя, можем нашим разумом проникнуть в наше сердце, много что взвесить, посмотреть на себя, увидеть свою готовность перед Господом. И это лучшее место, как братья уже сказали, для нас, когда мы находимся в доме плача. Я хочу сказать, я тоже родственник, дядька Петро, который выходил, это мой дядя, сестра Люба, это двоюродная сестра. Я хочу сказать, мы тоже, когда услышали этой скорби, я немножко раньше слышал, мы молились перед Господом, просили тоже, чтобы Господь подкреплял вас, чтобы вы не были оставлены, чтобы Господь утешал ваше сердце. И я верю, что и сегодня, когда народ Божий собрался, это в какой-то мере, это тоже для вас поддержка от Господа, чтобы Господь укрепил вас и помог вам пройти эту, преодолеть эту скорбь. Пусть Господь поможет. Братья и сестры, так как было сказано, время очень коротко, я хочу оставить для нас некоторые места Священного Писания, пусть они будут утешением для нас. Считаю, первое место, где записано второе послание к Коринфянам, 5 глава, сказано так и ниже, с 1 стиха и ниже. «Мы знаем, что когда земной наш дом, эта хижина, разрушится, мы имеем от Бога жилище на небесах, дом нерукотворенный, вечный. Оттого мы воздыхаем, желая облечься в небесное наше жилище». Только бы нам и одетым не оказаться нагими. Ибо мы, находясь в этой хижине, воздыхаем под бременем, потому что не хотим совлечься, но облечься, чтобы смертное поглощено было жизнью. На сие самое и создал нас Бог,
и дал нам залог Духа. Итак, мы всегда благодушествуем. И как знаем, что, водворяясь в теле, мы устранены от Господа, ибо мы ходим верою, а не видением, то мы благодушествуем и желаем лучше выйти из тела и водвориться у Господа. И потому ревностно стараемся, водворяясь ли, выходя ли, быть Ему угодными. Ибо всем нам должно явиться предсудилище Христово, чтобы каждому получить соответственно тому, что он делал живо в теле, доброе или худое. Братья и сестры, вы все свидетелями тела. Когда оставляет его дух, происходит разделение. Тело осталось здесь, а дух пошел к Господу, который и дал его. Произошло разделение. Тело, оно способно осязать физический, материальный мир. Мы слышим обоняние или чувствуем, мы слышим, мы дотрагиваемся. Это то, что наше тело, физическое наше тело. Есть душа, тоже душа в нас, которую создал Бог. Мы, это наши эмоции, это наши чувства, это наши переживания, это наш разум, это на уровень нашей души. А наш дух – это то, что самое ценное, где происходит богопознание, где общение с нами или мы с Богом имеем. Это очень важное. И потому, когда дух выходит и оставляет человека, это тело, оно остается мертвое. Вы знаете, дорогие братья и сестры, наша жизнь настолько коротка, настолько она быстро проходит, наша жизнь, что человек не должен терять своего времени просто так. Он не должен. Сегодня правильно братья говорили, это собрание. В какой-то мере мы молимся и утешаем наших друзей, наших родных, которые скорбят. Но с другой стороны, для нас, которые еще живем перед нашим Господом. Почему? Жизнь наша, Библия говорит, она очень краткая, как пар, который явился и потом нету. Он так быстро исчезает, так наша жизнь. И вы знаете, в жизни нашей то, что мы выбрали, то, что присуще нам, с чем мы живем, то и будет за нами, когда окончится наша жизнь. Я хочу сказать, дорогие братья и сестры, это очень важно, что в вашей жизни, в моей жизни повстречался в пути нашим Иисус. Это все изменило. Библия говорит, что вы некогда были очень далеко от Него. Вы не знали Христа. Вы были язычниками, вы были необрезаны, вы были без Бога. Вы были очень далеко от Христа. Но пришло время. Мессия, Иисус пришел на землю для тебя и для меня. И с этим все изменилось. Мы стали близки, мы стали сограждане, мы стали принадлежать Богу, Иисусу Христу. Все потому, что Он пришел в нашу жизнь. И я хочу сказать, вы и я очень счастливы, что мы имеем Иисуса Христа. И вы знаете, я знаю, что это тяжело для семьи. Мы в какой-то мере, каждый из вас переживали это. Будут переживать детки. Не раз будут спрашивать при знакомстве. Может быть, когда спросят за семью, скажут, у нас уже нету папы, он перешел в вечность. Да, оно трудно. Может быть, придется спросить какой-то совет. Почему? Потому что жизнь, кто прошел, они умудренные опытом, могут дельно подсказать или помочь. Может быть, этого они лишенные дети. Но я верю, как и сказали братья, что есть тот, который позаботится и о детях, и о внуках, и о жене. Он позаботится, и потому мы молимся об этом, дорогие братья и сестры. И здесь сказано, что наше время настолько коротко и настолько быстро проходит. Это как тень, это как листочек, который оторвался, и больше нету жизни, братья и сестры. Оно как тень быстро, раз ее нету. Так наша жизнь очень быстро проходит. Я хочу сказать для всех нас, оставить такое доброе пожелание. Если Бог дал жизнь и открылся для вас, и вы знаете Иисуса Христа, дорожите временем. А если нет, поторопитесь примириться с Ним, чтобы быть готовым перед Ним. Не знаем, когда Он позовет.
Не знаем, когда кончится наше время, когда прекратится наша жизнь. И вот то, что мы делали в нашей жизни, то, что мы веровали, и верующего человека сопровождали добрые дела возрожденного христианина, свет и истина, это будет ценно в тот последний момент, когда мы станем уже перед Господом, это очень важно. Поэтому пусть Господь поможет, чтобы мы помнили и знали, что наш дух, который дал для нас Господь, он принадлежит Ему. И очень важно в нашей жизни сделать правильный выбор и жить для нашего Господа. Пусть Господь всех вас благословит, оставил это место Священного Писания. Пусть Господь утешит вас, скорбящие дети, жена, все родство. Мы тоже скорбим и молимся. Я верю, что Господь поможет и проведет через эту скорбь. Ему да будет слава. Аминь. Слава Богу. Сейчас будет петь хор. После этого от семьи Крикунов брат Олег скажет свидетельство или слова утешения. Тогда Таня Пятак, дочь, скажет свидетельство. После того стих Наташа Холод. И тогда слова соболезнования или какие-то другие слова, которые имеет брат Олег с Портленда. Пусть Бог благословит. Небо, небо.
Слава Богу, братья и сестры, вы знаете, наша семья, я хочу сказать, в принципе, от нашей семьи, от большой семьи Крикунов, как старший зять, и наша семья, мы очень много и пересекаемся по жизни, и дружим с семьей Пятаков, и это очень благословенные, хорошие люди. И вот когда мы услышали, что такое горе, такая беда постигает эту семью, особенно сестра Полина, она наш член церкви, и мы очень старались молиться, в каждой молитве вспоминали о том, чтобы Бог явил свою милость. Мы понимали, что, Господи, Тебе все возможно, это ж Отец. Он практически, мы одного года, и я так себе представлял, думаю, это сейчас мои дети меня хоронят, приблизительно так. И мы старались молиться всегда, сколько была наша возможность. И один раз вечером мы приезжаем на служение, это уже было недавно, и вечером Витя выходит и говорит, что стало хуже брату нашему, и ему подключили аппарат. И мы едем домой, и моя жена меня спрашивает, говорит: «Олег, а если аппараты подключили, это живой человек или не живой?» Ну, я говорю, по-разному бывает, но как я уже понял в этой ситуации, то нет. Это просто качает все, аппараты работают, он не живой. Но бывает по-разному, я не знаю. И мне моя Света рассказывает то, что было утром. Мы вечером помолились, она каждая, старалась постоянно нести на руках молитвы, эту нужду. И утром, в этот же день, только утром, она просыпается и вдруг видит такое видение, что от волнения забыл, как его зовут, Саша. Что Саша, у него такое радостное, светлое лицо, и он уже не на земле, он уже у Господа, он на небе, и лицо радостное, он нет никаких болей, он свободен. И он улыбнулся, улыбается ей, и так посмотрел на нее, и это видение закончилось. И моя Света говорит: «Я жду, что скажут, что Саша отошел в вечность», и вдруг подключали, тут за аппараты стали рассказывать. Зачем я это говорю? Я хочу сказать, что не то чтобы мы просто верим, мы абсолютно уверены в том, что этот человек отошел к Господу, что это был прекрасный отец, что это был прекрасный, добрый пример для нас, как христианин. Пусть не громкий, он не был проповедником, мы мало с ним прожили в церкви, мы приехали в 99-м году, он переехал через, по-моему, 5 лет, он переехал в другой штат, мы мало друг друга знали, но я знаю, что это человек у Господа, и да благословит Господь. Сестра Полина, вы знаете, сейчас ваша семья вышла сюда, я не представляю, как это хоронить своих детей, я не представляю, но вы знаете, ваши дети сейчас здесь пели, и мы сидели и радовались, что вы у нас такая невзрачная сестра. Но честно хочу вам сказать, вы пример.
И пусть Бог вас утешит, что Он слышит ваши молитвы. Не особая маленькая сестра Полина, а дети в Господе. Он, я верю, что Он очень близко с вами. Пусть Он вас утешит. И от нашей семьи, лично от себя. Можно я вас обниму? Братья и сестры, мы чуть нарушили, наверное, программу. Давайте мы сейчас все споем общим псалом. И я думаю, что сейчас хорошая возможность. Мы видим вот этих маленьких деток, сестер, которым еще нужно, эти дочери, нужно выходить замуж. Да весь этот долгий процесс этой болезни, скорбей, различных вопросов, есть там свои финансовые затруднения, расходы. Да и дальше нужно жить. Мы, конечно, хотим уверить Словом Божьим, Господь есть Бог, Отец, сирот и вдов. Господь позаботится. Если до этих момент, до этого момента, до этого времени, сестра Люба, я слышал, я знал о ваших особых скорбях и ожиданиях. Когда-то Давид так особо ожидал, но пришло время, когда Давида дитя умерло. Ваш отец, ваш муж отошел в вечность. Господь позаботится о вашем пребывании дальше. Мы находимся среди добрых людей, мы находимся среди Церкви Господней, и будет Божья милость над вами и в устройстве дальнейшей жизни здесь на земле. А сейчас, братья и сестры, мы с нашего возможности посодействуем, от нашей лепты уделим для этого дела, как и для похоронных нужд, так и для жизни этой семьи. Давайте все встанем на ноги и будем петь общий псалом. Мы так продолжаем дальше программу. Таня Пятак, свидетельство, пожалуйста. После этого стих Наташа Холод и Олег Портланд. Бог благословит. Таня Пятак, пожалуйста. Пять
Перш за все, я хочу вас всіх від нашої сім'ї подякувати за ваші молитвені підтримки. В цей тяжкий, тривожний рік для нас, дітей і нашої мамочки. Наш тато був один із самих лучших людей, яких ми, діти, бачили. Він був дуже крепко заботливим і любимим, і любящим татом, який дуже знав завжди, як піддержати і посоветувати в кожній ситуації. А якщо не було нічого сказати, він ставав разом з нами на коліна і молився. Ми завжди покладались на нього, бо він знав правильні рішення. Це нас завжди тішило. Ми хочемо трошки розказати про нашу життя з татом. У 2006 році ми переїхали в штат Теннессі, бо нашому татові там дуже понравилось. До 2006 року ми жили тут, в штаті Вашингтон, в місті Лінвуд. Наше дитинство і життя було дуже щасливе з нашим татом і мамою. Ми дуже часто ходили або їздили і проводили наш час разом. То самі щасливі дні нашого життя, проводжені разом з нашим дорогеньким таточком. У самому початку цього року наш тато заболів. І коли ми стали їздити по госпіталях, щоб знайти причину його болів, бо йому всі таблетки, які виписували, не допомагали. А коли послали на CT-скен 15 февраля, нам сказали результат, який шокував нас і поміняв нашу життя. Це був діагноз раку. Ми в це не могли повірити, але ж коли це підтвердилося, ми разом з нашим татом стали молитися, щоб Бог його ісцілив. Наш тато сказав, що все буде добре, але воно з кожним місяцем все худшало. Ми всі разом, як могли, боролись за його життя, як тільки могли. До останнього тато, мама і ми, дітки, надіялися, що Бог ісцілить тата. І коли в тата були крепкі болі, ми ставали на коліна, чи зранку, чи це ночі було, і боль уходила. Ми дуже хотіли, щоб наш тато жив і щоб життя наша наладилась. Також наш тато дуже хотів жити заради нас, дітей, щоб допомогти нам дійти до неба. І коли 10 октября у тата був строк, і він перестав говорити, а ми бачили, що він нам щось хоче сказати, але ми вже його не могли поняти. І коли підходили і щось його запитували чи розказували, тато вже більш не міг нічого нам сказати. Це для нас була сама більша боль, але ми ще надіялись на Божу милість до нас. 28 ноября зранку наш тато почав мінятися перед нашими очима. Нам знов треба було завести його в госпіталь. Ми молились і надіялись, і умовляли Бога, щоб він його ісцілив, і сотворив своє чудо. Даже як останніх пару минут його життя були перед нашими очима, ми все одно вірили, що Бог сотворить своє чудо, так як наш тато завжди думав і казав для нас. Все время, як він блів. Декабря 2-го в 3:01 ранку наш тато взяв останніх пару диханів і пішов до Бога. Тільки тоді ми поняли, що то була Божа воля, щоб його забрати додому. Ми благодаримо Бога за все время, яке він дав для нас із нашим таточком, і ті воспоминання, те, що для нас останеться на всю наше життя. Пожалуйста, продовжайте молитись за нас, то нам дуже не буде хватати тата. Тату, ми вас любимо і будемо дуже скучати по вас. Е,
я сестра брата Олександра. Коли він захворів, я дуже багато часу провела з ним. І одне вам скажу, що наш брат, він дуже любив Господа. І тепер він у Господа. Нам очень много непонятно. Сотні вопросов в голове. Зачем и для чего уходят из жизни люди молоды? Так нужен был он в этом доме детей взрастить, их воспитать. Жизнь – это трудная задача, и, кажется, мне не понять. В смирении иду к Голгофе, склоняясь низко и шепчу. Так больно, Господи, скажи мне, ведь без Тебя я не пойму. Средь тишины я слышу голос, полон любви и теплоты. Мысли мои не ваши мысли, ко благу все, дети мои. Мой брат, ушел ты очень рано. В таком ли веке умирать? Но знаю, это воля неба. Что Господу могу сказать? Окончились твои страдания, боли и муки, все ушло. Ты претерпел и не напрасно венец в награду получив. Ушел туда, куда стремилась твоя бессмертная душа. О чем мечтала и томилась? В чистые, прекрасные небеса. Ты в белоснежном одеянии, с венцом прекрасным на голове, в блаженстве прославляешь Бога среди мира, счастья и любви. По золотым аллеям ходишь, вдыхая аромат цветов, в присутствии святого Бога песнь новую Ему поешь. Ты слышишь ангельское пенье, смотришь в Господние глаза, с Ним говоришь, Его ты слышишь, это блаженство навсегда. Хочу сказать, брат, до свидания, встретимся в светлых небесах. Нас ждут в пути еще страдания, а ты уже у ног Христа. Мои родные, Люба, детки, жалки для вас мои слова, но говорю, в руке вы Бога, Он не оставит никогда. Как любящий отец поддержит, поймет всю боль и скорбь души, нежной рукой своей утешит, не бросит на земном пути. Отцом он будет для вас, детки, устроит судьбы и пути. Только держитесь его крепко, ему стараясь угодить. Тебе, Любаня, будет другом, опорой на земном пути. И ты прославишь еще Бога, увидя, что Он совершит. Аминь. Братья и сестры, порой нам непонятны пути Божьи. Когда уходят близкие, родные, нам непонятно, когда Господь забирает от нас. Но Господь забирает, чтобы у нас было то желание стремиться туда, иметь эту встречу с нашими родными в небо, чтобы мы здесь не как говорится, не укоренялись на этой планете Земля. И нам непонятно, но придет время, когда мы поймем все. И да поможет нам сегодня Господь в этих переживаниях. Брат Саша, он является моим двоюродным дядей. И
Пускай Господь благословит семью, деток. Я однажды видел, когда умер, на похоронах, когда люди хоронили, не имея надежды. Там был большой плач, крик был. Я видел, как эти люди, они не имели надежду. Они хоронили человека, но они не имели надежду, без надежды. Но мы, народ избранный, мы имеем это слово, живое слово, которое дает нам надежду. И я хочу прочитать эти страницы Священного Писания, где апостол Павел говорит такие слова. «Не хочу же оставить вас, братья, в неведении об умерших, дабы вы не скорбели, как прочие, не имеющие надежды. Ибо если мы веруем, что Иисус умер и воскрес, то и умерших в Иисусе Бог приведет с Ним. Ибо сие говорим вам Словом Господним, что мы, живущие, оставшиеся до пришествия Господня, не предупредим умерших, потому что Сам Господь при возвещении, при гласе Архангела и трубе Божией сойдет с неба, и мертвые во Христе воскреснут прежде, потом мы, оставшиеся в живых, вместе с Ним восхищены будем на облаках, встретение Господу на воздухе. Итак, всегда с Господом будем. Итак, утешайте друг друга сими словами». У нас есть утешение. Братья и сестры, утешение в Иисусе Христе. Мы имеем это упование на эту встречу там, на небесах, где мы увидим нашего брата, где мы увидим наших родных, увидим нашего Господа Иисуса Христа и Спасителя нашего. Слава нашему Господу! Однажды детки хоронили свою маму. Они окружили этот гроб, они плакали сильно. И проповедник говорит им: «Детки, это не ваша мама здесь лежит во гробу, это только тело ее, но ваша мама там, на небесах, и она вас ждет». Также и сегодня я хочу сказать вам, детки, ваш папа, он там, на небесах, и он ждет вас там, чтобы иметь эту встречу у ног Иисуса Христа. И я хочу, чтобы те молитвы, которые Он возносил в жизни своей, чтобы они принесли великий плод, чтобы вы были светом в этой жизни, чтобы вы оказались верными до конца жизни своей. И пускай Господь вам поможет и вас благословит дойти до той желанной нашей цели, которую мы все имеем, и чтобы вы имели эту встречу с вашим Отцом на небесах. И я приношу соболезнования от нашей семьи, от нашего родства Примаченков. Пускай Господь благословит вас и укрепит. Да Ему да будет слава. Аминь. Слава Богу. Сейчас Маша и сестрами имеют псалом «Небо голубое, нет конца и края». После того свидетельства Лиля скажет, дочь. Тогда прочитают биографию. Наташа будет читать биографию. После этого брат Леня Луцик из Мазаслейка также скажет слова утешения. И пусть Бог всех благословит. Все земное
труден путь мой, но я не страшусь, по следам Иисуса идти я не боюсь. Хочу туда, где ждут меня мои друзья. I want to tell you guys a little about my dad. He always walked clean, humble, and holy in front of God. There was never a time that he didn't pray for our family, the church, the world. He always told us to izučat slovo Božje, because there will come a time that people will change what the Bible really tells us so that we wouldn't fall. Every day he stood on his knees at least 30 minutes before and after he goes to sleep, so that God will bless the church, and so God will give him strength to not fall for the day, and so that God will help him, help everyone every day, and blessings for everyone for the night. I've personally felt really close to him all my life. He was like a best friend to me. He was a very godly man that loved God with all his heart and put God before everything. On February 15th, 2017, I figured out
that Dad has cancer. It was such a horrible shock. I never knew I would have to go through something like that. But God had different plans for our family. On February 21st, 2017, Mom called with a shaky voice and told me that it was proven through the results that he really does have cancer. Every single day from that day on, we kept battling the cancer together with radiation, chemotherapy, home remedies, and prayer. There was never a day that we thought that Dad would die because we had hope. On October 10th, 2017, Dad had a stroke at around 8 in the morning. On that day, we suffered the most that we have this whole past year. His speech was taken away and his whole right side was paralyzed. Before this day, Dad had numb legs for about 1.5 months and couldn't walk. He was really hoping and praying that he could walk again and take a normal shower. But on that terrible day, it took all of that hope away. From the 28th of October, we battled through the tears of not hearing or understanding him ever again. But even through the stroke, he still managed to hum the correct tunes of his favorite songs. Sometimes he really wanted to tell us something, but there was no way for us to understand him. On November 28th, 2017, we called an ambulance to take him to the hospital because we thought it was because of insufficient amount of blood, because that has happened before after he took the radiation cycles. He was pale and almost lifeless. He was weak and just looked at us because that was the only thing he could do until it was too hard for him to hold his eyes open. We thought it was only because of the insufficient amount of blood, but we got worse news than expected. I did not want to believe what I heard, but it all became reality. We got the news that a vein in his brain bled out and is putting pressure on his brain, which is killing it. Eventually, he will become brain dead, and he did. He was in the hospital for about 3.5 days, unable to open his eyes, unable to understand what we are saying, unable to give us any last words, and unable to say our farewells. On December 2nd, 2017, Dad died at 3 a.m., and couldn't even tell us goodbye. My dad wanted to still be with us and praise God together. I wanted to still do things around the house, including building my brothers a playhouse for them. His longing wish was to walk again and be able to take a good shower. I really wanted him to live. I really wanted him to walk again and to go to church together with him. I wanted all this, so I started building my faith little by little from the start. In my whole life, when there came troubling times or hardships, or when I couldn't sleep because I was lost, I always came to him. If I came to him at night, he would wake up, talk to me, pray with me, and not go to sleep until I was falling asleep. He always had the wisdom of the Bible to tell me what was needed to be said to comfort me. He always told me from the very childhood to bodrствовать трезвиться and to walk in front of God чисто и свято. He was all I could ever ask for in a dad and more. Now our house feels empty. Every room and the whole outside reminding us of him. And to everyone that still has their mom and dad, treasure them as much as you can. You won't always have the free time to talk to them. Don't keep yourself busy with work or other things. Just do not sit down and talk to your parents. You never know when their time could come, and it could come in an instant. One day you might have a free day and you could spend that day with them. Don't busy yourself with other things. Spend that day with them because tomorrow could be their last day and you wouldn't even be able to say goodbye properly. Oh, how great will you regret not spending that day with them. Your heart will tear into pieces because you can't tell them goodbye. Don't waste your time on useless things. Don't waste your time if you have a chance with time. Don't, because you will regret it greatly. Після як тато помер, то там я пішла, де там він багатько писав. Він любив писати від Слова Божого то, що Бог йому поклав на серці. І там я знайшла одну бумагу, і там два стіжки на йому були написані. Перший
стишок від Ісаї 66, 2b. А вот на кого я призрю, на смиренного и сокрушенного духом, и на трепещущего пред словом моим. Цей вірш мене дуже напоминає про тата. Він і нас так учив, щоб жити пред Богом. І другий стишок, Ісаї 55, 10-11. Как дождь и снег не сходят с неба и туда не возвращаются, но делают дело, так и слово мое не возвращается тщетным, но исполняет то, для чего послано. Для тата вже Библия не треба, він вже там із Богом. Він всю жизнь изучав Слово Божье. И для нас, сказав, а для нас ще й треба Слово Божье. То коли ми дійдемо до Ісуса. Амінь. Народився Олександр 8 листопада 1970 року на Україні, Житомирської області, Новоград-Волинського району, село Груд. У сім'ї Миколи та Поліни П'ятак. Із 10 дітей Олександр був другим сином. Бога любив з дитинства. У 18 років вступив заповіт з Господом через водне хрещення. У січні 1990 року був призваний до військової служби на 2 роки. Саша був здібний до всякої роботи, але працював до і після військової служби столяром. У 1994 році Олександр зустрів ту, до якої потягнулося його серце, і у жовтні цього ж року одружився з Любов'ю Мирунець. На Україні у них народилося 2 доньки – Таня 10 листопада 1995 року та Анжела 29 квітня 1997 року. У 1998 році сім'я Саші і Люби П'ятак переїхали до Сполучених Штатів Америки у город Лінвуд, штат Вашингтон. Тут народились у них іще 2 доньки – Віта 29 березня 1999 року, Ліля 14 березня 2001 року. І на кінець довгожданий синок, якого вони так довго чекали, Богдан, 28 травня 2004 року. 2006 року сім'я П'ятаків переїхала у штат Теннессі, де й проживали до цього часу. У Теннессі у них народилися ще 2 синочка – Давід 25 червня 2008 року і Павлік 18 липня 2010 року. Жили мирно та щасливо. Саша сильно любив квіти та різного роду дерева. Він створив справжню оранжерею кругом хати. На кожний клаптик землі була посаджена якась чудова рослинка. Він старанно доглядав та оберігав кожну рослиночку у своєму садочку. Та найдорожчим його серцю був той, який відкрився для нього з дитинства. Саша любив Господа усім серцем, любив молитися ревно та довго. Також Олександр любив співати. Його спів було чути скрізь, у хаті, на вулиці, біля праці. Саша любив і піклувався про свою сім'ю. Але як буває буря, серед сонячного дня так прийшло горе і для нашої родини. Саша відчув біль спочатку у плечі, а через декілька днів у нозі. Коли звернулися до лікаря 15 лютого 2017 року, почули страшні слова «Colon cancer stage 4». Наша родина довгий час не могла повірити ці страшні слова. Сотні і тисячі питань, на які ми не знаходили відповіді, стояли перед нами день і ніч. Наша родина, знайомі та друзі просили у молитвах та постах милості Господа для Саші. Надіялись, чекали, що Господь явить милість. Та у Господа були інші плани для Олександра. Довгих 8 місяців Саша провів у болях та стражданнях.
проходячи хімотерапію та радіацію. 10 жовтня 2017 року сталося іще одне нещастя. У Саші стався інсульт, від якого паралізувало праву сторону та лишило нього дара речі. Провівши 2 неділі у лікарні, його відправили додому, сказавши, що Саші лишилось жити від 2 до 4 неділь. Та ми не втрачали надії, просили у Господа милості до останнього подиха його життя. 28 листопада 2017 року ми замітили, що його лице почало сильно бліднити. І коли швидка допомога відвезла Сашу в лікарню, врачі сказали, що він мав повторний інсульт. 4 дні лікарі боролися за життя Олександра. Та 2 грудня 2017 року у 3-й годині ночі перестало битися серце у нашого дорогого брата, тата та чоловіка Саші П'ятак. Пройшовши через болі та страждання місяці, він відійшов у вічність, зустрівся з тим, якого любив усім серцем, живучи на землі. Дружина Люба віддала всі сили та здоров'я, борючись із страшною хворобою. Скільки болі, недоспаних ночей, скільки сліз було пролито цією душою, знає один Господь. Шукаючи всюди різні ліки від страшної хвороби, Люба та старші їхні дітки віддали всі сили, шукаючи вдень і вночі щось нове. Господь бачив ваш труд, дорогенькі мої рідні. В Господній книзі записана вся ваша праця. Нехай воздасть Господь вам за всі ваші труди. Знайте, Господь не залишить вас на земній дорозі. Він буде піклуватися про вас, мої милі, бо наш Бог, Він є Бог сиріт та вдів. Амінь. Пожалуйста, брат Льоня Луцик. Слава вічно живому Богу. Брат мені сказав, що щоб я утішив, скаже слова утішення. Жалкий я утішитель, жалкий Бог утішаючий. Знаєте, коли я 40 років був невіруючий, прийшов на зібрання, каявся, якби. І ніякого утішення для мене не було. Кажуть, що ну вже так, ти ж віруєш у все. Але ви знаєте, коли я відкрию Біблію, почитаю, не прохожу. Не прохожу. Я прочитаю слова, які для мене були, характеристика моя була. Я людям не одним писав характеристику по своїй должності, а думаю, хто про мене таку написав характеристику. І я одне ніяк не можу увильнути, не направо, не наліво, бо так написано. А я вірю, що Слово Боже то вірно. І написано такі слова. Я таки, оскільки коротко дано мені часу, я таки прочитаю такі слова. «І як вони не заботились іметь Бога в разумі, то придав їх Бог привратному уму ділати потребства». Це я читаю римлянам з 1 глави. «І як вони не заботились іметь Бога в разумі, то Бог придав... І як... Вони не заботились иметь Бога в разуме, то предал их Бог превратному уму делать непотребство, так что они исполнены всякой неправды, блуда, лукавства, корыстолюбия, злобы, исполнены зависти, убийства, распри, обмана, злонравия, злоречивы, клеветники, богоненавистники, обидчики, самохвалы, горды, изобретатели на зло, непослушны родителям, безрассудны, вероломны, нелюбовні, непримиримі, немилостиві. Вони знають праведний суд Божий, що, ділаючи такі діла, достойні смерті. Однак не тільки їх ділають, але й ділаючих одобряють. Думаю, хто про мене таке написав? Точно. Знаєте, я знаходжу себе тут. І сьогодні я звертаюся до кожного з нас тут присутніх. Я брата знаю, коли він сватався,
коли він женився, коли він в мене столярку вдома робив. От. Ми зібралися в одній общині. Його тесть був у нас служитель, брат Петро Миронець. Знаю його. Але я не буду характеристику про нього розказувати. Богу не потрібно. Вже Бог все знає. Но про мене написана така характеристика. Може бути, кого-то касаються ці слова. Вони, як вони, познавши Бога і не прославили його як Бога, но осуетились, омрачились умствуванням своїх. Браті і сестри, це слово касається нас всіх. Я буду розказувати про таможню Божу. Ми сюди, коли їхали, особливо не мали, які породились тут, то проходили таможню. І ви знаєте, кожен знав, що можна брати, що не брати. Хто може проскользнув, як то, розумієте, дав щось, паспорт положив і так далі пройшов. От. У Бога таможня неподкупна. Не пройде туди нічого, нічистоє. Преданий мерзлості не пройде. Настільки у Бога точність. Правильно. Я прочитаю такі слова, де написані. Буду читати от Матвія, де Ісус послав от Матвія, буду читати з 22 глави. Почитайте. Тогда говорит, из 22 из 8 стиха, тогда говорит он рабам своим, брачный пир готов, а званые не были достойны. Итак, пойдите на распутье, и всех, кого найдете, зовите на брачный пир. Рабы, выйдя на дороге, собрали всех, кого только нашли, и злых, и добрых, и брачный пир наполнился возлежащими. Цар, войдя, посмотрел возлежащих, увидел там человека, одетого в небрачную одежду, и говорит ему: «Друг, как ты вошел сюда, не в брачной одежде?» Он же молчал. Интересно. Знаете, вот настолько у Бога таможня, что Господь сам осмотрит все. Как ты сюда проник? Может быть, знаете, бывает так, что пропускают. Я, будучи на похоронах различного, так би сказати, ну, тіщення, можна сказати, так, на річну все. І всі пропускають. І каже: як ти пішов сюди, вошов сюди, не в брачної одежді? Тоді сказав цар слугам: зв'язав йому руки і ноги, візьміть його і бросьте в тьму внешню, там буде плач і скрежет зубов. Не пройшов. Настільки у Бога точність. Господь говорить, що написано, що іслідуйте Писання, ібо через них ви думаєте мати життя вічну. Поучайтесь йому день і ніч, щоб в точності ісполнити все. Я буду читати, де написано так. Ви знаєте, мене сильно, як би сказати, ну, не то, що інтересувало, а навіть думаю: Господи, як же ж так? Я 40 років був невіруючим. От. І читаючи Біблію, і написано таке, коли прийшов... Читаю з 3 глави от Іоанна. Між фарисеями був ніхто іменем Ніходім, один із начальників іудейських. Він прийшов к Ісусу ночі і сказав йому: «Раві, ми знаємо, що ти учитель, пришедший від Бога, ібо таких чудес, як ти твориш, ніхто не може творити, якщо не буде з ним Бог». Учитель вірив в Бога. Ісус сказав йому в ответ: «Істинно, істинно, говорю тебе, если кто не родиться свыше», не только каже, если ты не родишься свыше, а если кто, это касается всех нас, не родиться свыше, не может увидеть Царствие Божие. Можем пропускать его, но не получится так. Никодим говорит ему: «Как может человек родиться, будучи стар? Неужели может он второй раз выйти в утробу матери своей и родиться?» Ісус отвечав: «Істинно, істинно, говорю тебе, якщо хто не родиться від води і духа, не може войти в Царствие Божие». Я чому ці прочитав слова? Ви знаєте, я з жінкою молився Богу, закрити штори, двері закрити, і почали молитися Богу. Но ці слова, це перед нами був як шлагбаум. Не можна. Кого ж запитати? Знаєте, маю вищу освіту, пішов би до якогось професора, сказав би там, решіть якусь задачу. Господи, ти учитель, стаємо на коліна, починаємо молитися Богу. Господи, ти
раз учитель, то ми студенти. Розкажи нам, що це таке значить. І так ми 9 місяців молилися Богу. Господи, врозуми, настав. Що це таке родиться свише? І произошло рождення. І знаєте, пройшло утішення, коли я почав ісповідувати свої гріхи. Ніяке утішення мене було, поки я не ісповідував гріхи свої. Настало утішення. Я сьогодні всіх призиваю, щоб покаятися, бо Бог каже, я всім людям повіляю покаятися. Якщо ми ісповідуємо всі гріхи, очиститься, появиться в нас радість, і ми будемо весьма утішительні в Господі. Я прочитав, хоча кратенько так прочитаю, де написано, є такі слова. Буду читати із Ефесіянам з 4 глави. Тобто Ефесіяна з 5 глави. Написано так. Із 5 стиха. Ібо знайте, що ніякий блудник, или нечистий, или любостяжатель, который есть идолослужитель, не имеет наследия в царстве, наследия в царстве Христа и Бога. Так написано. Знаете, вы знаете, если мы так будем продолжать, так будем жить, не будем исповедовать, я читаю это, ну, Божью таможню, что туда не пройдет ничто нечистое. Я кратенько еще прочитаю, где написано, и в многих местах написано, но написано «Откровение», написано такие слова. У 21 главе, с 27 стиха, последнее. «И не войдет в него ничто нечистое, никто преданный мерзости и лжи, а только те, которые написаны в книге жизни». Ничто, ніяка бактерия туда не выйдет, ніяка зараза не выйдет, ніякого все. Чітко і чисто, ніхто не проскользне якими-то поблату і так далі. Якщо ми будемо тщательно читати Слово Боже. І в початку Євангелії, де написано, Іоанн Хреститель говорив, сотворіть достойний плод покаяння. Ніяк-небудь, не чуть-чуть, ви знаєте, не чуть-чуть. Вискобли з себе все за прожитую всю життя, від початку дитинства, від початку всього до кінця. Тоді буде утішення. Тогда будет посеять у тебя свет Божий. Я очень кратенько говорю, покайтесь и веруйте в Евангелие. Аминь. Сейчас есть группа мам, которые имеют псалом. Пожалуйста, псалом. После того еще сестра Люда Пономаренко и те, которые с ней будут иметь псалом, споют. И тогда уже заключительно проповедь нашего брата. Он есть друг нашей семьи. Пусть Бог благословит брат Алексей. Пусть Бог благословит он. Находится на Украине, но он приехал. Кажется, он приехал в Америку, чтобы где-то побыть с родственниками или тому подобное. Но Бог его привел к нам. Бог его привел к нам, чтобы он разделил нашу печаль вместе с нами помолился, поэтому пусть Бог благословит. После двух псалмов, брат Алексей, ваша очередь. Прийміть наші соболезнування, так як особливо в цій групі, ви знаєте, участвують і Лена, і Галя. Також і з Машою є, участвували, робили різні справи, так як кажуть. І остальниця сім'я така, і Наташа, яка пише вірші. Ви знаєте, хай Бог вас утішив. У нас немає слів утішення. Сестра Люба, у Господа ваше утішення, і Він вас не оставить. І ось таких два віршика хочу оставити. Нет, не проходят даром испытания. Бог не напрасно допускает их. И хоть встречам скорби и страдания мы доверяться учимся через них. Ведь вера укрепляется в страданиях. Мы доверяться учимся через них. Нет, не проходят напрасно испытания. Бог не напрасно
допускает их. Не тоскуй ты, душа дорогая, не печалься, но радостно будь, живь по вере.
где царствует любовь, где хоры прославляют Спасителя людей, где жители не знают ни слезы, ни скорбей, где жители не знают ни слезы, ни скорбей. Живут там все святые, там радость для сердец, там все мои родные, там мой благой отец, там все мои родные, там мой благой отец. Я странник и пришелец среди земных скорбей, и как бы мне хотелось прийти домой скорей, и как бы мне хотелось прийти домой скорей. О, ты страна родная, как сердцу ты мила, отчизна дорогая, забуду ли я тебя? Отчизна дорогая, забуду ли я тебя? Здесь горе и страдание назначены отцом, там сердцу ликование и радость со Христом. Там сердцу ликование и радость со Христом. Я звертаюсь до всіх присутніх і ще раз хочу повторити слова моїх братів, які говорили, що всі ми добре прийшли сьогодні, добре зробили, що прийшли в дім молитви, де звершується одне із служінь, написано, служіння различні бувають. Але, брати мої і сестри, я хочу сказати, що чи ми живемо, чи ми помираємо, ми завжди Господні, і чи то в житті нашому, чи в смерті нашій, наш Господь достоїн слави. Алілуя! Хоч згадуючи слова одного із біблійних мужів, який восклицає: «О, смерть, як горько воспоминання о тебе!» Ми знаємо, яку гореч причиняє цей останній ворог, який свого часу буде унічтожений на землі, це смерть. Яку гореч він причиняє, цей останній ворог. Яку неприємність, брати мої і сестри. Але у всьому цьому ми розуміємо, що це є воля Божа, тому що навіть колись один із віруючих поетів, він написав такі слова: «Твоє веління положило, що бездну смерті проходило, моє безсмертне биття, щоб дух мой смертність облачився, і щоб через смерть я возвратився, отець, в безсмертіє твоє». І хоч дійсно смерть горьке воспоминання, гореч приносить розлука, переживання, страдання, томлення душевне, але, брати мої і сестри, хочеться сказати, що смерть не являється останнім пунктом нашого життя, але це тільки та ступінь в житті нашому, яка відкриває двері вічного буття. Слава Богу! І ось сьогодні, брати і сестри, я хочу сказати, хоч брат Льоня сказав, дійсно, ми
жалкі утішителі, но я хотів би сказати, що це у Іова були жалкі утішителі. А ми, які знаємо, в кого ми увірували, ми, які знаємо, що жительство наше на небесах, звідки ми ожидаємо Христа Ісуса, сьогодні хочеться потішити родину, потішити дружину, потішити дітей. Чим потішити? Християнською надією на вічне життя, вірою в живого Бога. І нам Господь дав цю общу віру, якою ми потішаємося, потішаємо один одного і надією, яка ніколи не помирає, а надежда не постижає, ібо любов Божа ізлилась в серця наші Духом Святим, даним нам. Слава Богу! І ось сьогодні, розсуждаючи, молодий чоловік, по нашим міркам, ще треба було б жити і жити. І чого так, Господи, чого так? Ми часто задаємо ці питання. Я чую, як рідні сьогодні говорять про те, що вони боролись за життя. Всякими способами боролись і молились, і лікувались. Але, брати мої і сестри, читаємо Екклезіаста 8 глава, 8 стих. Чоловік не властен над духом, щоб удержать дух, і нет власті у нього над днем смерті, і нет ізбавлення в этой борьбе. Звичайно, нам більш приємлімо, коли чоловік помирає в старості, доживши 80 і більше років, відходить від цієї землі, але часто помирають молоді люди, як і сьогодні наш брат Саша, відійшов від цієї землі. Але я згадую слова, які записані в Біблії про одного мужа, де теж він надію покладав на Господа, вірив живому Богу. І в молодих роках його Господь покликав до себе. Люди, які окружали, не розуміли того і говорили, чого це так, він надію покладав на Господа, чого життя його обірвалось. Але там написано про нього, в немногіє годи житті своєї он совершив многоє. І потому Бог взяв його, забрав от нечестія. Брати мої і сестри, і ми сьогодні можемо сказати, в цьому є воля Божа. Господь побачив, що він уже готовий, і покликав його, сказав, сину мій, ходи уже додому. Написано про вішній Єрусалим, он матір всім нам. Це уподобляється, як ми вже прийдемо до матері, додому. Ми тут є тимчасові на цій землі. Нема тут нашого нічого, брати мої і сестри, це все чуже для нас. Наша родина – небо, наше жительство на небесах. І які ми з вами є щасливі, що у нас є надія на нашого Господа, яка супроводжує нас по життєвій дорозі. Тому-то наш брат, він уже вдома, а ми ще в гостях знаходимося, ми ще на дорозі. І свого часу апостол Павло каже, потішайте один одного цими словами. В людей цього світу нема цієї потіхи, нема цієї надії, а у віруючих є ця надія, що буде зустріч на хмарах, і розлуки уже не буде ніколи. Слава Богу! І ось, брати мої і сестри, навіть ще коли ми читаємо, де муж Божий говорив такі слова, сьогодні вже вони були прочитані, не сокриті от тебе були кості мої, когда я созидаєм був в тайні. Зародиш мой виділи очі твої, і в твоїй книгі всі дні для мене записані, когда ні одного із них ще не було. Стільки назначив прожити Господь для нашого брата Саші і покликав його до себе. Час швидко проходить. Моїсей, чоловік Божий, каже, що дні скоро проходять, і ми летім. Брати мої і сестри, дійсно,
За останній час ми наблюдаємо, так швидко все проходить, і летить, і ми летім. І один автор говорить, куди ми летім? Летім, щоб з будущей вічністю сліться. Мелькают события, нові лица. В польоті стремительном некогда нам увидеть, как солнце встает по утрам, и как в изумруд превращает росу, и как расцветают фиалки в лесу. Временами на стыке лет стряхнет нас, посмотришь, и года нет. И снова мелькание, и снова полет, вблизи кто-то плачет, а кто-то поет. Вдруг гроб, замечаем, проносится мимо, то к вечности нас обогнал уже кто-то. Когда-то и мы так обгоним кого-то, и сами окажемся в мире незримом. Но спасенные, с верою путь совершивший, взойдут там на вечные счастья вершины, а чуждое к Богу теперь отношение в том мире окажется вечным скольжением, по адской наклонной все ниже и глубже, Бог будет особенно в вечности нужен. Но в вечности Бога уже будет поздно шукати. Сьогодні день благоприємний, примиритись з Богом, отримати надію на Господа, живу надію, яка не осоромлює. Є таке выражение, надія останньою помирає. Це надія на людину або на самого себе. Надія на Господа, вона завжди жива і ніколи не помирає. Слава Богу! Тому-то і хочеться ще і ще потішити наших друзів, яких серця переповнені скорбю, переповнені переживаннями такими, розлука. Але хочеться сказати, що буде зустріч, і розлуки уже ніколи не буде. Він пройшов життя, течення совершив, образно сказано, як життя проходить, як та течія, течення совершив, і саме основне – віру зберіг. А далі – нагорода від Господа. Сьогодні ми чули, про нього було сказано, що він любив Господа, служив Господу, він передав цю живу віру своїм дітям. Я знаю, що вони візьмуть цей факел і далі понесуть, і будуть говорити про того, який дає живу надію. Це саме основне, брати мої і сестри, для нас, батьків, передати живу віру і надію на Господа для наших дітей. Так, як передавали її мужі Божі свого часу, так і на сьогоднішній день наш обов'язок передати, щоб свого часу, коли ми з'явимося перед Господом, сказати «Ось я і діти, яких дарував мені Господь». Далі нагорода від Господа. Я згадую, де написано Єздра, говорить, а Єздра видів на горе Сіонській сон великий, і всі вони піснями прославляли Господа. Среди них був юноша величественний, котрий возлагав венці на голові і вручав побідні пальми. І Єздра задає питання ангелу близьстоящому, хто сії, господин мой, котрі получають венці і побідні пальми. І ангел відповів, это те, которые сложили смертную одежду свою и облеклись бессмертную и исповедали имя Господа в веке сём. Они ныне увенчиваются и получают победные пальмы. А кто сей юноша, который возлагает им венцы и вручает пальмы? И ангел говорит, это Сын Божий, которого они прославляли в веке сём. Он ныне славит их, мужественно стоявших за имя Господне. Это те, которые сложили смертную одежду и облеклись бессмертную. Дивлячись на покійне тіло нашого брата, він смертну одежу вже зложив, а облегся в бессмертную. Слава Богу! А ми ще поки на землі, брати мої і сестри, хай Господь допоможе, щоб і надалі ця жива надія, жива віра, вона супроводжувала нас по життєвій дорозі. І ось в заключенні, дивлячись на тіло покійного нашого брата, хотілося б сказати в лице всіх присутніх, словами Ісаї, «Не слышно буде боліє насилія в землі твоєй, опустошення і разоріння в пределах твоїх,
і будеш називати стіни твої спасенням, і ворота твої славою. Не буде уже сонце служить тебе святом дневним, і сіяння луни святить тебе, но Господь буде тебе вечним святом, і Бог твой славою твоєю. Не зайде уже сонце твоє, і луна твоя не скроється, ібо Господь буде тебе вечним святом, і кончаться дні святування твоєго». Дні його закінчились на землі. І хочеться ще сказати словами псалма, якого ми співаємо у сні. «О, брат возлюблений у сні, на груді Ісуса голову слоні, і мирно спи, спасителем обят, спокійної ночі, дорогой наш брат». Зараз, брати і сестри, ми будемо звершувати молитву. В цій молитві всі разом благословим ім'я нашого Господа, Він достоїн слави. А також іменем Господнім благословим друг друга і особливо нашу сестру, яка вже від сьогоднішнього дня, ми бачимо, приобрела цей статус вдови. Діток благословим іменем Господнім, які являються сиротами, але сьогодні було сказано, що наш Бог, Він є отець-сирот і суддя вдов. Слава Йому! Тому-то, благословляючи їх іменем Господнім, ми попросимо надалі, щоб Божа присутність була в їхньому домі, щоб Божа потіха наповнила їхні серця, і надалі, щоб вони служили Господу, як свого часу ми хоронили теж одного молодого чоловіка, 32 роки, юношу, який був служителем, і один із братів теж сіотворення йому на похорон таке зложив, і один куплет там сказав він в кінці: «А тепер довольно на плачевної цитре мені іграть. На душе так тяжко і так больно, но діло Божє нужно продовжать». Алілуя! Хай прославиться Господь і ім'я Його, хай буде прославлено достойною хвалою. А зараз давайте ми преклонимося і прославимо нашого Господа. Амінь. Достоїн Ти слави, наш Господь. Алілуя! Твоє ім'я превіше всякого імені. Слава Тобі! Ми величаємо і славимо Твоє ім'я, Господи. Ти дивен і велик, слава Тобі, вірний дух, алілуя. Ірфламентайна ребете кладен зов, алілуя. Ісканіє міра готе ребете лауди кладес. Ава, Отче, сила благодаті, вірний дух, алілуя. Кентере флабеде гесуфаремен готе ребете лаудес. Ти дивен і велик, наш Господь, Твоє ім'я превіше всякого імені. Гармаудис кемен тайна рабіте лауди кладис. Алілуя, скіпетер вєрі ремене кентори фладис. Алілуя, ребе лауди кладис. О, ремене гіте флабеде гесе фладен. Голос милості побєда ремене кентори фладис. Благословляй, Господі, благословляй алфа ремен тайна цю сім'ю благослови. Гермаудис кемене гіте фрамен. Гармаудис кемене гіте лауди клабедес, алілуя. Твоє ім'я величественно, благословенне, по віки віків, слава Тобі. Хвала Тобі на Сіоні, хвала Тобі в церкві Твоїй, серед Твого вибраного народа, алілуя. Ремене згіберте фладен зов, алілуя. Побєда Христа ребете кентурі фладес. Да прославиться ім'я Твоє, ремене гесу фладен. Ермене гібетурі флабеде гесунтурі фладен. Ісканіє міра готе ременту кладис. Вічний завет міра, алілуя. Побєда Христа рабіте кладен. Істіни Бог, алілуя. Отрада любві ремене кемтере фладис. Гермаудис кембере фладен зов, алілуя. Істіни цар правди, вічная сила побєда. Храмаудис кемене ките фрамен. Лейкен тури флабеде гладис. Армауди клабеде гесу фладен. Господи, Твої очі обозривають всю землю, слава Тобі. Ти Бог видящий нас всіх. Ми всі предстоїм, Господи, пред престолом милості Твоєї, пред престолом слави Твоєї, які возвішені от начала, та місце освячення нашого, алілуя, слава Тобі. І в цей вечірній час, Господи, коли ми проводили це служіння, коли ми бачимо, Господи, брата нашого, якого тільки тіло осталось ще тут на цій землі, а дух Ти покликав до себе, і він уже знаходиться там, Господи. Ава, Отче, ми дякуємо Тобі, Господи, що наш брат, який прожив
недовге життя на цій землі, але не даром його життя прожите. Він після себе оставив сім'ю, своїх синів і дочок, яким передав живу віру. Господі, владика, і ми благословляємо цю сім'ю іменем Твоїм. Благослови сестру нашу, Господи, вдову. Укрепи її серце, Господи, і надалі дай їй мудрості, мудро управляти домом і сім'єю своєю. Укрепи її силою Твоєю духовно і тілесно. Благослови цих дітей всіх, Господи, возрости їх для слави Твоєї. Хай вони ростуть і цвітуть для слави Твоєї. Хай ця жива надія і віра супроводжує їх по життєвій дорозі. Господи, і нас всіх хай супроводжує ця надія на зустріч з нашими рідними і близькими, які раніше за нас відійшли туди, в те місце Нового Єрусалиму. Владика Господи, ми просимо Тебе надалі, укрепляй силою Твоєю насліддя Твоє. Благослови цю сім'ю, хай буде Твоє попечення від сьогоднішнього дня і надалі, Господи, для цієї сім'ї. Ми знаємо, що Ти ніколи не оставляєш надіючихся на Тебе і призиваючих ім'я Твоє. Алілуя, хвала Тобі! Ми благословляємо разом Твоє ім'я, Господи. Ти достоїн слави, що Ти дарував нам живу віру, що Ти спас нас не по ділам нашим, а по Твоїй великій милості. Слава Тобі! Ти приніс на землю благодать, і Ти спас нас цією благодаттю. Алілуя! Прийми подяку за все, прийми славу від народа Твого, Господі владика, і ми просимо Тебе надалі, потішай кожного із нас, хто переносить випробування в життю, хто, може, йде долиною цієї плача, як і наші друзі сьогодні переживають ці скорботні дні. Але я вірю і знаю, Господи, що Ти смертну тінь превращаєш в ясний ранок. І там, де ввечері водворяється плач, Ти на ранок радість даєш. Ти мгновенно робиш переміну. Слава Тобі! Господі, прийми це служіння. Ми проводили це служіння, Господи, для слави Твоєї, а також для назидання народа Твого, для підкріплення наших друзів. Ми своєю присутністю розділяємо їхнє горе, Господи, їхнє переживання, їхню розлуку. Як би не було, Господи, но всяка розлука, ми розуміємо, вона несе собою сльози і неприємність. Тому-то потішай Твоєю силою, благодаті Твоєю надією на вічне життя. Прийми цю молитву, Господи, хай кожен живий візьме до свого серця, як сьогодні було сказано. А що ми візьмемо до свого серця? Що ми є тимчасові на цій землі. Що ми не знаємо, коли наш день настане відходу від цієї землі. І нам потрібно бути готовими. Допоможи нам цьому. Прийми за все подяку. Прийми славу, вона тобі належить, наш вічний Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як і на небі. Хлеб наш насущний, подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим, и не уведи нас в искушение, но избав нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Дорога Церковь Божья, братья и сестры, все, кто присутствует на этом месте, наше служение подошло к концу. И мы с вами будем совершать еще одну молитву. Молитву, в которой мы с вами будем выражать Господу наше желание, чтобы Его святая рука могла поддержать скорбящих в этой утрате. Примите соболезнования наша сестра Люба, детки, родственники, которые сегодня переживают эту скорбь. Братья и сестры, мы с вами знаем, что этот день пройдет, он останется в истории, в вспоминаниях близких и родных, и дальше
встретят они свои будни. Только эти будни будут проходить уже без любимого человека, который всегда был рядом. Без отца, который был всегда поддержкой. Братья и сестры, и я думаю, что сегодня мы с вами здесь, на этом месте, не только для того, чтобы вспомнить о вечности. Это правильно и хорошо. Мы с вами сегодня для того, чтобы в молитве поддержать наших друзей. Я хотел бы оставить сегодня этот стих Священного Писания на оставшуюся жизнь, которую Господь будет давать вам пройти, сколько Он назначил. Когда псалмопевец выражал эти слова, я верю, что он проходил через большие трудности и встречался со смертью. Но что-то помогало ему идти и уповать на Господа. И он оставил такие слова: «Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях и ведет меня к водам тихим. Подкрепляет душу мою, направляет меня на стези правды ради имени своего. Если я пойду долиной смертной тени, не убоюсь зла, потому что ты со мною, твой жезл и твой посох, они успокаивают меня». Поэтому, братья и сестры, сегодня мы с вами слышим наставление Слова Божьего, и они являются для нас утешением. Мы скорбим, но скорбим с надеждою. Мы скорбим, но скорбим в вере, что Бог будет пребывать с нами. Мы верим и молимся, чтобы Господь поддержал вас во всю оставшиеся дни жизни вашей здесь, на этой земле, потому что это Его обещание, а Его обещаниям мы можем верить. Пускай Господь будет этим добрым пастырем и утешителем. Мы с вами будем сохранять веру, что Он всегда со мною. В какой бы скорби мы с вами ни проходили в этой жизни, Он рядом для того, чтобы утешить, поддержать и привести нас в эти вечные обители, о которых мы с вами сегодня так много слышали. Братья и сестры, мы с вами совершим еще эту заключительную молитву, чтобы Господь милостью Своею утешил, и будем приходить к концу этого богослужения, воздавши Богу нашему славу. Давайте мы поднимемся на наши ноги. Отец Небесный, Владыка Вечный, Господь и Бог, мы благодарим Тебя, Господи Боже, что сегодня на этом месте, вместе скорби, вместе плача, вместе разлуки, Господи Боже, Ты даруешь эту милость, Боже, сегодня для скорбящих быть среди народа Твоего святого. Слава Тебе! Мы благодарим Тебя, Господи Боже, что сегодня из Писаний Ты, Господь, сохраняешь в нас эту надежду и упование на Тебя, живого Бога. Аминь, аллилуйя, слава Тебе. Потому что, Господи Боже, Ты обещал нам, что Ты будешь рядом и Ты будешь близко. И таковым Ты являешься в жизни нашей, Создатель и Пастырь наш. О, слава Тебе, вечный Бог. Аминь, аллилуйя. Отче милосердный, но сегодня наше сердце и наша молитва направлена, Господи Боже, к нашим скорбящим родственникам, Господи Боже, к жене, любе, деткам, Господи, и всем родственникам на этом месте. Отец Небесный, мы просим Тебя, Господь, дабы Ты Твоей благодатью и Твоей близостью, Боже, близостью к этим сердцам, Господь, наполнил их Твоим божественным миром. Пускай, Господь, эта тишина и веяние Духа Святого обнимет сегодня, Господи Боже, Господь, потому что мы знаем, что Ты несешь скорбь, Господь, и несешь большую ее часть, Господь, жизни нашей. Отец Небесный, Владыка Вечный, поэтому, Господи Боже, именем Твоим святым, Господь, мы благословляем сегодня, Господи Боже, семью, утерявшую своего мужа, своего отца, близкого, родного брата, Господи, и сына. Отец Небесный, мы предаем их Твои святые,
божественные, добрые, святые руки, Господь. А Ты дальше по этой жизни поведи их, как добрый пастырь, Господи Боже, взвечая всякую нужду ихнюю, Господь. Ибо Ты знаешь и предвидел все наперед, Господи Боже. И поэтому, Господь, мы просим Тебя, Господь, при Твоем утешении, пускай они не имеют ни в чем нужды, Господи Боже. Пускай, Господь, близость Твоя вместе с ними, Отец Небесный, она будет достатком, Владыка Вечный. Пускай, Господи Боже, в этом уповании и надежде на Тебя, святого Бога, они, Господь, пройдут до конца и увенчаются этой доброй встречей с Тобою, Господи Боже, и с мужем, и со своим отцом, и со своим братом, и сыном. Отец Небесный, мы благодарим Тебя, Господь, за эти добрые минуты утешения Твоего. И поэтому, Господи, при расходе благослови каждого из нас. Господь, когда мы будем отправляться с этого места, а Тебе, живому Богу, мы воздаем всю славу, хвалу и поклонение. Наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа со всеми нами. Аминь. Братья и сестры, все, кто будут желать, чтобы попрощаться еще раз с телом брата Саши, вы можете это сделать, только у нас есть такой порядок, о котором мы всегда вам и объявляем. Вы можете начать проходить вот с того ряда, пройти мимо тела и выйти вот здесь с этим местом, вот этим рядом выйти в зал. Поэтому завтра будет служение здесь на 10 часов утра. Мы приглашаем, просим, и у кого есть будет такая возможность, приезжайте сюда на это место, здесь будет похоронное служение на 10 часов вечера, и отсюда уже будут отправляться, 10 часов утра, я извиняюсь, и отсюда будут уже отправляться на кладбище для того, чтобы предать тело земле. Да благословит всех вас Господь. С той стороны вы можете начинать проходить и этим рядом выходить туда в фойе. Божьих вам благословений.
Братья и сестры, я как от семьи Миранцов, так же от семьи Пятаков, мы сердечно благодарим вас, что вы пришли на это место, чтобы разделить нашу скорбь, чтобы поддержать нас. Мы сердечно благодарим вас всех. Пусть вас Бог всех благословит. Мы благодарим вас за молитвы, которые вы совершали раньше, когда он еще был жив, и совершаете сейчас. Мы благодарим вас всех, всех и всех. Пусть вас Бог благословит и радостно воздаст вам за все ваши трудности. А также мы благодарим церковь, братья, семья Миранцов и Пятаков благодарит вас, что вы разрешили нам провести последний путь нашего брата и нашего швагра. Пусть Бог благословит всю церковь. Мы, как наша родня, они говорили передать, что мы будем всегда молиться, и мы будем всегда находиться в благовении пред лицом Божьим. Пусть Бог всех благословит. Кто еще хочет попрощаться, пожалуйста, вы можете, как уже было объявлено, пройти оттуда слева, направо, посмотреть. Пусть Бог благословит. Вот это работа, если вы будете, наверное, работать.
Це є пофотографувати зараз родичі цієї постійної.